неможливо загасити. Заборонені законом однорукі бандити не протягнули ноги. Ігрові зали можна знайти у кожному місті. Гром ТВ розкриває схему, чому Фортуна посміхається власникам казино та як легально обійти закон. До редакції Гром ТВ звернулися жителі Бучі. У центрі їхнього міста під носом у міліції безкарно працюють ігрові зали. У цій грі без правил журналіст Гром ТВ Василь зіграє роль міліціонера. Під виглядом слуги закону він зайде пограти до ігрового закладу. Це хоч ще від долара, якби ми до них докладемо гривні, ти просто так от дістанеш, ну, щоб показати, що в тебе є гроші. Візьмеш з собою пляшку пива. Ну, як ти вже? Дістає. Свободні є? Давай. О, прекрасно, все, якраз те, що треба. Все, поїхали. Побачимо, як відреагують на людину у формі працівники казино. Сильний дощ і темні вулиці зустрічають журналістів Гром ТВ. Тут чи не кожен житель знає, де можна розслабитись за грою в яблучка. Зразу назад 100 метрів означає. В темній Бучі ігровий зал нагадує сяючий Лас-Вегас. На блиск його кольорових ліхтарів, наче метелики, постійно злітаються любителі азарту. Тут цілодобово відкриті двері і навіть з вулиці помітно одноруких бандитів. Вистава починається. Перевдягнений у форму міліціонера журналіст Гром ТВ рушає до закладу. Але побачивши міліціонера, адміністратор і оком не кліпнув. Невже люди у формі тут часті гості? Адміністратор проводить екскурсію та пояснює правила гри. Дії максимально 1, 3, 5, 7, 9. За півгодини нам кілька разів випадуть виграшні комбінації, але урешті усі гроші залишаться у казино. Даючи обуреного міліціонера, журналіст Гром ТВ вимагає повернути програні гроші. Інакше погрожує закрити ігровий зал. У відповідь адміністратор телефонує босу. Той пояснює, що працює законно та має усі документи. Відтак міліцію не боїться і грошей повертати не збирається. Ви що думаєте? На що це ліцензія? Взагалі там державна миттєва лотерея. Переходимо до плану Б та викликаємо справжню міліцію. Можливо, вони розставлять ці крапки над «і». Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, я тут просто йду, бачу на енергетиці 17 кучок казино відкрито працює. Зрозуміло, прийнято. Дякую. Мине майже 2 години очікувань, але на наш виклик ніхто так і не з'явився. Повторний дзвінок до міліції і шокуюча відповідь чергового. Опергрупа, мовляв, вже була. Усе перевірила та поїхала. Ми тут знаходимось, ми фіксували постійно, ніхто не приїжджав. Другий раз заправляють машину. Та до чого тут машину? Я кажу, що тут машини не було. Окрім Лексуса з бандитами, більше ніхто не приїжджав, розумієте? Тоді представляємося журналістами. І вже за 10 хвилин біля казино зупиняється міліцейська машина. Слідчий робить вигляд, що вперше бачить цей заклад. Поки старша група нервово комусь телефонує і чекає вказівки згори, на місце прибув директор ігрового залу. Він переконує, що це не казино, а миттєва лотерея. Ви власник автоматів? Не автоматів, а лотерейних терміналів. Згідно умов ліцензійного провадження Міністерства фінансів. І навіть демонструє журналістам, як вона працює. Так, порядку так, вставляєте її. Далі що вибираємо? Гру вибираємо чи що вибираємо? А це лотерейний білет. От тут розказуєте. А це візуалізація. Знаєте, що таке візуалізація? Щоб не дивитися на лотерейний квиток. Ви сюди розказуєте. А ви дивитесь на візуалізацію. Так, що на візуалізації відбувається? Закреслюється ячейки. Нажимайте. Ви закреслюєте. Переключи на. Гроші мінусуються. Так от нормально мінусуються. Ми тут... Це кнопка на дорогу, так? Ви не граєте в ці автомати? Я не граю. О. Молодці, оце добре. Директор закладу сміється журналістам обличчя. Він добре знає, кому у цій грі випала виграшна комбінація. Договір оренди приміщення. Кого орендуєте? Можна запитати? Товариство. Яке? Весь Трас називається.
Однак сам того не розуміючи, директор ігрового ЗОВу розкриває схему, як чорні ділки легалізували ігровий бізнес. Виявляється, для того, щоб відкрити казино, треба лише зареєструватися підприємцем і придбати ігрові автомати у конкретної фірми. Тут працює фірма BS Trust. Якимось дивом вона спромоглася легалізувати одноруких бандитів і навіть отримала висновок судових експертів, що це лотерейні автомати. Ці автомати не відносяться до гральних. Нажимайте. Ви закреслили. В даному випадку вони кваліфікуються не як гральний заклад і гральні автомати, а як лотерейний заклад і лотерейний термінал. Невже так просто легалізувати казино? Журналісти ГромТВ вирішили відкрити свій ігровий зал. Ось сайт компанії BS Trust на головній сторінці чорним по білому. Допоможемо з юридичною консультацією лотоклубам. Околиця Києва, суворий охоронець на в'їзді. Десь тут знаходиться наша ціль. Здрасте, а BS Trust, не підкажете, де? Де? У вас? У нас. А ось і джекпот. У дверях офісу ми несподівано зіштовхуємося з нашим старим знайомим, директором ігрового залу у Бучі. О, сьогодні. Здравствуйте. Ти ж, ну, лотерея. Ми ж так. А ви? А мы же как бы хотим открыть казино. Ну, типа, легальное казино. Ну, вы же помогаете? Мы? Ну, автоматы, без стас. Мы автоматами. Мы автоматами. Нас запрошує у свій кабінет директор фірми. Ця розмова записана на диктофон. Здравствуйте. Добрий день. Ми хочемо відкрити казино, хочемо відкрити лотерейний автомат. Хотіли би узнати, як ви можете нам в цьому допомогти, ми готові як би платити. Вам потрібно обратитися не к нам, а обратитися в государственну компанію, яка називається «Патрульник». І от вони дають всі документи з автовозителями, да, з Мінфіна, із кабінета міністра, відкуди угодно, ліцензії, за сертифікати на лотерейні термінали. От це от вони все дають. Журналісти ГромТВ прямують за вказаною адресою. Виявляється, що державна компанія «Патріот» насправді приватна структура. Нам пропонують обговорити усі питання з Костянтином. Мовляв, він особисто вирішує, де можна відкрити ігрові зали, а де ні. Мене дуже цікаво це напрямок Коломиї. Українка і Макарі, це по Київській області. Ну, я можу предложити тобі роботи під дистриб'ютором, у нього ті ж условия. Просто тобі, допустимо, по Коломиї буде менше проблем по здачі документації. У нього на столі папери з мокрими печатками компанії. Саме у цьому кабінеті вирішується доля українського ігрового бізнесу. Називається цей камуфляж «Державні миттєві лотереї». Знали, що є от така тема, що просто гральний автомат, але можна відповіти, що ніби це миттєва лотерея. Ну, то є миттєва лотерея, то ми будуємо ліцензію. Це ж все, пакет документів. Звісно. У вас ще щоб там із перевірки, ми документи, все. Ну, документи показали, все нормально. Костянтин пропонує буклети з переліком ігрових автоматів, які ми можемо встановити. Їхня вартість від 3000 доларів. Вартість одного автомата? 3300. Ну, це ж дистриб'ютора 3300. Костянтин вже готовий запропонувати нам контракт. Залишається дрібничка підписати папери про нерозголошення. Для цього потрібен наш паспорт. Паспортна дана ячейка, яка включає саме соглашення. А не розглашення. Я зрозумів. Соглашення підписується з нашим центральним офісом. Компанія «Патріот» 100% акцій належить кіпрській компанії, яка в свою чергу входить в інвестиційний холдинг російського мільярдера Олега Бойко. В Україні бізнесом керує його дядько, голова наглядової ради «Патріот» Олександр Бойко. Скільки по всій країні працює лотоклубів, навіть складно підрахувати. Сотні мільйонів доларів стікаються на рахунки однієї фірми. Невже під виглядом доброї справи азартний бізнес прикрили лише для того, щоб з ринку викинути конкурентів і очистити місце для однієї фірми? У наступних сюжетах ми спробуємо відкрити фірму, схожу на «Патріот», і подивимось, чи зможемо ми тепер видавати дозволи на ігрові автомати. Yeah.